21 година, час новин, події підбивають інформаційні підсумки п'ятниці. Доброго вечора бажаю вам я, Катерина Тиріна, і спільно з журналістами новин сьогодні розповімо про таке. Два приватних перевізника не можуть поділити маршрут до Лисичанська, що проходить через залізничний вокзал. Происходит рейдерский захват, вытеснение легального перевозчика с рынка перевозок. Просто посеред Маріуполя порожні приміщення. Місцеві жителі кажуть, колишній дитсадок перетворився на притулок для безхатченків та наркозалежних. Пусть просто-напросто посадять насаджені і уберуть це здання. Либо-либо. А то ж, виходить, притон саме настоящий. Програма «Доступні ліки» поширюється Костянтинівкою. Перелік ліків та аптек збільшено. До програми залучено 239 комерційних назв препаратів, що більше, ніж в прошлому році було 198. На Хабарництві затримали директора департаменту соціального захисту населення Луганської облдержадміністрації та директора Старобільського обласного психоневрологічного інтернату. Про це телефоном нашим журналістам повідомив гречник Генеральної прокуратури України Андрій Лисенко. Протягом листопада 2017 року та лютого цього року вони діяли умисно, попередньо відмовившись, і вимагали, отримали від одного з приватних підприємців хабар в розмірі 109 тисяч гривень. Ці гроші вони вимагали за безперешкодну виплату цьому підприємству коштів виконання будівельної роботи договору, який був підписаний. Сьогодні ж ці посадовці затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз правоохоронці проводять першошергові слідчі дії. Адміністрації посаду директора департаменту соціального захисту населення займає Олена Поліщук. На телефонні дзвінки наших журналістів посадовиця не відповідає. У Сєвєродонецьку два приватних перевізника не поділили маршрут до Лисичанська, що проходить через залізничний вокзал. До підриву Павлоградського моста у 2014-му цей маршрут обслуговувало підприємство «Комфорт Авто». Після ремонту моста рейс не відновили через заборону руху великотонажного транспорту. Альтернативна дорога була в об'їзд. Спочатку тижня інше приватне підприємство «Буковина Транс» запустило Павлоградським мостом регулярні перевезення. Їх оформили як таксі. Через відремонтований міст пустили восьмимісні автівки. Колишній перевізник не захотів втрачати популярний маршрут і звернувся до обладміністрації за новим дозволом. Сьогодні під час роботи обох перевізників конкуренти не поділили зупинку. Довелося викликати поліцію. 3,5 роки Павлоградським мостом не їздив громадський транспорт. Сьогодні за цим маршрутом виїхали одразу два приватних перевізника. Один отримав дозвіл на свій колишній рейсовий маршрут. Інший оформився як звичайне легкове таксі. На центральному ринку Лисичанська перевізники не поділили зупинку. Проходить рейдерський захват, витіснення легального перевозчика з ринку перевозок. Вот, такими вот незаконними методами, с помощью такси, вот, которое имеет внешние признаки регулярных перевозок, а именно трафарет с указанием маршрута движения. Мы являемся официальными перевозчиками маршрута Северодонецк-Лисичанск через Пролетарск и через ЖД вокзал. Нашим замовником является департамент транспорту и инфраструктуры. Водители восьмиместных бусов, значит, пассажиров, ходят с трафаретами вокруг троллейбусов, занимают наши остановки, завлекают людей. Значит, сейчас мы столкнулись с проблемой на центральном рынке города Лисичанска, где у нас есть остановка и по паспорту маршрута. 10 минут мы имеем право там полного, скажем так, отстоя в связи с тем, что у нас слишком большой там пассажиропоток, и людей очень много там садится. Они, значит, сделали блокировку. Они загнали на остановку общественного транспорта свои машины под названием маршрутное такси, как они их называют, и заблокировали въезд нашим машинам. Мы вызывали полицию для того, чтобы хотя бы зафиксировали нарушение правил дорожного движения. Полиция сказала, что они не имеют полномочий
таких, щоб, скажімо так, нам допомогти. Разом із колишнім перевізником на його маршрут вийшла «Укртрансбезпека». На думку Олени Викової, прискіпуються саме до них. Держслужбовці відмовилися спілкуватися на камеру, втім сказали, що перевіряють обох – і маршрутників, і таксистів. В одній з машин нарахували зайвих пасажирів. Конкурент колишнього перевізника каже, таксі оформив у законний спосіб. Трафарети з маршрутом прибрали і до перевірок готові. Ми нікому не мішаємо тут. Ми стали і працюємо в режимі таксі, я вже говорив. Вот. Мы отправляемся отсюда, здесь парковочное место, здесь не остановка. Мы отправляемся отсюда. Значит, наши оппоненты, комфорт авто, имеют разрешение на маршрут Лисичанск АЭС, Северодонецк АЭС. Пожалуйста, мы по их направлению не едем, в ту сторону, через Пролетарск. Мы работаем свое направление. Кому мы еще мешаем? Они не имеют права здесь стоять и грузиться и ехать. Есть разрешение автовокзал, пожалуйста, с автовокзала и через рынок, пожалуйста, заедьте на остановки, заберите людей, а не отстаиваться очередь и мешать работать нам. Перевізник «Комфорт Авто» звернувся до замовника послуг Департаменту регіонального розвитку облдержадміністрації. Просять тих перевірити легальність роботи конкурента. Там я направил во все органы, скажем так, письма, чтобы они вышли с проверкой. Но на это требуются сроки. Наталія Войнова, Андрій Брігідір, Сергій Іванов. Події. Покинута споруда посеред Маріуполя стала притулком для безхатченків, кажуть місцеві жителі. Щоб там навели лад, люди зверталися до посадовців. Що тому на заваді, знає Інна Леванська. Напівзруйновані стіни, відсутні двері та вікна, скрізь сміття. Так виглядає будівля колишнього дитячого садочка в центрі міста по проспекту Металургів. Місцеві жителі розповідають, ходити тут страшно. І зі школи йдуть групами всі сюди. Вони віщать, і кричать, і що тільки, а мати які, це ужас якийсь. Можна з дітьми, невозможно вийти погуляти. І драки постійно. И бомжи здесь пьют, и там же остаются мертвые уже. Все было. Хотите посмотреть, что там происходит? Наркомания, алкоголизм. Пусть просто-напросто посадят на сожжение и уберут это здание. Либо-либо. А то ж получається притон саме настоящий. Спочатку ця будівля належала Маріупольському заводу технологічного обладнання. Потім нерухомість продали приватній особі, каже голова Центральної радміністрації міської ради. Горсовет ініціював в своє время подачу іска в суд з целью обязать собственника компенсировать ущерб за создавшуюся ситуацию, привести в надлежащее состояние. Однако судом было отказано в связи с тем, что имущество приведено в такое состояние неизвестными лицами в виде кражи и должно быть за их счет. Выгодное для города решение этого вопроса – это, конечно, или чтобы собственник инвестировал туда, средства привел это в порядок. У головному управлінні Нацполіції Донеччини кажуть, покинути приміщення періодично патрулюють дільничні офіцери. Казати, що там постійно збираються молодь та наркомани, алкоголіки, безхатні люди, такого не можна. Ті особи, які там знаходяться, таке трапляється, в особовому порядку доставляються в центральний відділ поліції, перевіряються. І бувають безхатні люди. В таких випадках поліцейські зв'язуються з соціальними службами. Зв'язатися з власником будівлі журналістам не вдалося. Той зараз у Києві. І на телефонні дзвінки не відповідає. Інна Леванська, Олександр Сушко. Події. Видачу рецептів за програмою «Доступні ліки» відновили у Костянтинівці. Оновлено перелік медичних препаратів, що відпускають за рецептами, та розширено список аптек, де люди можуть купити ліки безоплатно або з невеликою доплатою. Ця програма діє у 7 аптеках міста. Подробиці знає Анастасія Славкова. Цьогоріч до переліку доступних ліків додали 41 препарат для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та бронхіальної астми. Кожен раз, як брали рецепти, було по 200, по 300, по 150, по 100. А зараз то 10, то 12, коли 30. Минулоріч доступні ліки відпускали у 3 аптеках міста, тепер у 7. В аптеці номер 230 кажуть, що в день з рецептами до них приходить до 100 людей. Перші дні 3, 4, 5 практично не було кого-то. Вот. Ну а тепер пішло з наростаючим, як кожен день все більше і більше, більше. Ну сколько, чоловік 50 же є у нас в день? Більше? Більше. Ну чоловік 100, да? Чоловік 100.
За словами провізорів, попитом користуються препарати для лікування серцево-судинних захворювань та цукрового діабету. Ну, сердечні препарати, від давлення і від сахару. Різні ліки запитують. Люди приходять, рецепти виписують. Фінансування програми «Доступні ліки» у цьому році збільшилося на 400 тисяч гривень. Бюджет цього року – 1 мільйон 767 тисяч гривень. До програми залучено 239 комерційних назв препаратів, що більше, ніж в прошлому році було 198. І збільшилась питома вага ліків, які відпускаються повністю безкоштовно. Їх стало 47, а було 32. Інші ліки з переліку відпускаються з різною співплатою з пацієнтом. Для отримання рецептів на безкоштовні ліки треба звертатися до дільничого або сімейного лікаря. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події». Події тривають і далі про таке. Без ремонту півстоліття спорткомплекс «Шахтигірська» запрацював після реконструкції. Зробили дитячу роздівалочку, дві нові дитячі роздівалки, 14 сидінь для діток, в чому якраз все компактно. Зроблена нова душова, кафелем виложена, все красиво, зараз займаємося туалетом. Опановують запальну сальсу. У Слов'янську відкрилася хореографічна школа для тих, кому за 50. Мило без душі. Так наїв. Кажеться, що ми ще діти, і ми ще будемо танцювати, ми ще будемо пускати такий пар. Біблія на долоні. У Львові реставрують унікальну книжку. Книжечка, яка налічує понад 200 сторінок, вона охоплює, відображає старий і новий заповіт, щоправда, не у повному тексті, а у таких віршованих строках. Сьогодні на Донеччині відкрили 9-ту опорну школу в селі Очеретине. Вона може вмістити понад 1000 учнів. Ремонт тривав з травня 17-го. Придбали інтерактивні дошки, оснастили кабінети фізики, хімії та біології технікою, відремонтували спортивний зал та їдальню, плюс спортмайданчик та футбольне поле. Коштувало то 65 мільйонів гривень. Скажіть, наша школа тут знаходиться? Так. Так, тут. А зупинка ваша, звідки вас везе автобус? Тут? Тут. Так. Поліна, а намалюй, будь ласка, як ви їдете? За яким маршрутом? Від селища, ось, давай від дому. Від селища Новокалинова, так, через селище Кераміки їдете, правильно, Очеретин. Так, тепер виглядає мультимедійний кабінет географії. Є інтерактивна дошка, встановлена метеостанція. Завдяки їй можна визначити температуру, вологість повітря та навіть передбачити погоду. У мене з'явилося значно більше можливостей, тому що я тепер можу використовувати мультимедійні презентації, можу використовувати навчальні відео, можу використовувати інтерактивні вправи. Нарешті в мене з'явилася можливість працювати із картами і робити поверх них нотатки. Мені подобається ремонт, мені подобається нове обладнання до школи. Мені нова школа дуже подобається, тому що вона зроблена в таких красках, очень ярких, и это придает атмосферу такую загадочную. И новое оборудование, которое нам дали, оно помогает учиться. Когда ты пишешь практическую работу, например, теоретически очень сложно что-то понять, но когда есть новое оборудование, и ты можешь практически делать работу, это намного эффективнее. В школе навчаются на сегодняшний день 344 учня, из них 62 підвозимо из сіл, які знаходяться навколо, і 22 переселенці. Ми отримали дуже велике оснащення. Це 6 спеціалізованих кабінетів, це 16 мультимедійних комплексів, мобільний комплекс і обладнання для актової зали. Мені потрібно ще, щоб один раз перефарбували стіни, тому що пофарбували, хорошо, але воно має простояти мінімум 10-20 років. І через це там асфальт не можна покласти, поки що там доріжка така є, його треба покласти. Ну і ще деякі недоробки, тобто деякі ще є усунення. Але діти можуть розпочати повноцінний учбовий процес.
Півстоліття без реконструкції. Спорткомплекс шахти «Гірська» відремонтували на 250 000 гривень. У спортивному залі там замінили вікна і батареї, перестелили підлогу, частково перекрили дах. Відремонтували тренажерну залу та роздягальні. Дванадцятирічний Борис півжиття займається футболом. Разом зі своєю командою випробовує нове покриття у спортзалі. Для ігри треба вибирати спеціальні кроссовки. Тобто тут повинен знати, яке покриття в спортзалі, тобто які доски, тобто скользити, якщо вони не будуть. Лучше, звісно, це все вибирати сороконожки, тобто з шипами, щоб вони були з небольшими. У спорткомплексі «Шахти Гірська» займаються 60 маленьких футболістів, каже тренер Валерій Дюба. Майже на 3 місяці тренування призупинили, залу ремонтували. Тепер тут нова підлога, вікна та батареї. До ремонту ми займалися в цьому залі, ту зиму займалися в залі. Це ми сьогодні перший раз зайшли в зал, і, звісно, нас, а до цього ми займалися на вулиці. А до цього у нас зал був, ну, поли залишалися, можна сказати, хотілося, щоб вони були кращими, але не те, що хотілося б, вони ужасні були. Тут також грають у волейбол та настільний теніс, працює тренажерна зала. Займаються 150 дорослих і дітей, розповідає директор спорткомплексу. Будівлю не ремонтували півстоліття. Роботи почали у 2017-му. Витратили 250 000 гривень. В тренажерному залі всього було 2 вікна, дерев'яних. Взагалі чуть не це. Зробили 4 вікна. Поставили пластикові вікна, 4 тренажерки. Зробили дитячі роздівалочки, 2 нові дитячі роздівалки, 14 сидінь для діток. В общем, якраз все компактно. Зроблена нова душова, кафелем виложена, все красиво. Зараз займаємося туалетом. В нашому місті поки таких, ну як, таких спортзалів і таких, ну, відпочинку для дітей поки в місті немає. Це спортзал, дітки ходять. Населення в нашому місті 10 400. Всі сюди дітки ходять, займаються. В основному займалися футболом. Ну, тепер сказали, будуть займатися і баскетболом, і волейболом, і тенісом. Цьогоріч у спорткомплексі планують відремонтувати вбиральні та ще одну роздягальню. Мріють про власний басейн. Це вікно вилівається, робиться проход на басейн. Басейн наш звісно, роєм котлован, басейн буде критий. Анастасія Дашко, Андрій Бригидер. Події. Вік танцям не завада. Хореографічну школу для тих, кому за 50, відкрили у Слов'янську на базі танцювального клубу «Фостеп». Там пенсіонери вчать латиноамериканської сальси і не тільки. На одному із занять побувала Наталя Нагорна. Ось такі танцювальні па запальної сальси вже вивчила пані Людмила на перших заняттях. Каже, й не сподівалася, що мрія дитинства здійсниться на пенсії. В школі як вчилися, займалися танцем, після школи більше ні. Я от сьогодні встала, я з самого утра почала готуватись до танцювального уроку. І вчора вже дивилася в інтернеті сальсу, які там движення, щоб тут було трошки легше. Тут, я кажу, стільки завзяття, стільки інтересу, що будемо вчитися і будемо участвувати во всіх балах, і де нас будуть приглашати, то й самі будемо напрошуватися. Зараз хореографічну школу відвідують 10 жінок. Півторагодинні заняття безкоштовно для них проводять двічі на тиждень. Ми от прийшли на второе заняття. Ви знаєте, ну молодость в душі, такий наїв. Кажеться, що ми ще діти, і ми ще будемо танцювати, ми ще будемо пускати такий пар. От, розумієте, нам потрібно вот это состояние души, как можно дольше его продлить. А это молодость, красота, здоров'я. Ідейна вдохновителька танців за 50 – пані Наталя. Вона впевнена, стереотипи про життя на пенсії треба ламати. Ну подивіться, які талановиті це. Щоб у неї світилися очі, щоб вона насолоджувалася життям, щоб вона подобалась собі, світу. Ну це розумієте, це суперово, коли вони змінюються, коли вони відкривають собі нові таланти. До кожного намагається знайти підхід і тренерка Альона. Середній вік її учнів – 65. Каже, всі настанови вчителя ті виконують старанно. Дуже приємно, що слухають, внімають, розуміють, і ми вже навіть вивчили зв'язочку. От Ера зараз, вона у нас на місці тренера. Я взагалі восхищаюся цією жінкою, тому що вона повторяє кожне движення. Унікально. В
впевненість у собі, міць таку відчуваю, статура вирівнюється. Ну, не втриматись не можна. В планах танцюристок – завальсувати по-віденськи й опанувати пристрасне танго. Тож пані чекають на кавалерів. Ми запрошуємо чоловіків, бо нам потрібні пари для того, щоб їхати на бал, на конкурс. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Події. Біблія на долоні. У Львові реставрують унікальну книжку. Її розміри 5,5 на 3,5 сантиметри. Таких у світі десяток, а в Україні вона єдина, видана у 18 столітті французькою мовою. Крихітні сторінки Святого Письма гортала Марина Пітеляк. Ось таку маленьку біблію розміром стірникову коробку науковій бібліотеці університету Франка подарувала вдова польського колекціонера книг Йосифа Сабико Зибродського. Їй 266 років, і до фондів бібліотеки вона потрапила до війни. 90 років зберігалася у книгозбірні. І лише зараз львівські фахівці вирішили відреставрувати маленьку книжечку. В стані вона трошки занедбаному, тому що є пошкоджений корінець, як бачите, втрати шкіри. І хоча видання маленьке, роботи вдосталь, каже реставраторка Євгенія. Кожну сторінку має відчистити гумкою, а потім наситити спеціальним розчином. В процесі реставрації це все буде розмонтовуватись, буде окремо сторінки, окремо шкіра. Французький письменник Дюба написав її для дружини радника короля Речі Посполитої. Книжечка, яка налічує понад 200 сторінок, вона охоплює, відображає старий і новий заповіт, щоправда, не у повному тексті, а у таких віршованих строфах. У фонді бібліотеки є ще менша книжка, що вміщується у сірникову коробку. Це німецько-французький словник, щоправда, новішого видання. А ще такого ж розміру – довідник. От може бути біблія, так, але це, ви бачите, словники і от навіть гербарії. А ще на полицях зберігаються книги найбільших розмірів. До прикладу, збірка гравюр чи оцей товстий антифонарій – партитура для богослужінь. Антифонарії від давнини були книгами великого розміру. І в нашій бібліотеці, у нашому відділі це також одна з найбільших і точно одна з найважчих книг. Це безумовно. Скільки вона важить? Ми не важили буквально, так, але понад 10 кілограм 100%, десь до 15 кілограм. Дрібних партитурок не було у тогочасних виконавців так в хорі, і використовувалася єдина велика книга для усіх, хто співав ту чи іншу месу, службу. Реставрацію ж мініатюрної біблії планують завершити за півроку. І тільки тоді її покажуть відвідувачам бібліотеки імені Франка. Марина Пітиляк, Назар Петуляк, зі Львова для подій. І на завершення випуску традиційно про погоду на завтра. У суботу, 10 лютого, за прогнозами синоптиків, на Луганщині хмарно та невеликий мокрий сніг. На дорогах – ожеледиця. Температура повітря коливатиметься від -4 вночі та до +2 вдень. У Сєвєродонецьку так само пройде мокрий сніг, вночі на термометрі 2 морозу, вдень до 2 градусів вище нуля. Мокрий сніг і у Луганську, нічна температура близько нуля, вдень до 2 тепла. На Донеччині впродовж дня очікується хмарна погода і дощитиме. Вночі на термометрі -1, вдень повітря прогріється до +2. У Краматорську очікується дощ та буде хмарна погода. Нічна температура близько 0 градусів, вдень до 2 градусів з позначкою плюс. У Донецьку також дощ, середня температура коливатиметься від 0 до 2 тепла. Таким був цей день. Більше новин ви знайдете на нашій сторінці у Facebook. Коментуйте сюжети, пропонуйте свої теми. Ми завжди на зв'язку. Якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екранах. Бажаю вам гарних вихідних і до зустрічі. Бережіть себе!